Рідний віддав передачу на Юркова. Юрков на Луганську. Луганський пробиває, але слабкий удар. Приграє на Фернандеса. Фернандес на каміннаб'ю. Удар Кучеренка і. Пробиває Іванов і вище воріт. М'яч іде після його удару. Пробиває і відбивається. Наста хвилина йде в нас поєдинку. Пробиває. Неслуза. Старовойтов. Виконує Сіденко. Забиває зараз Сіденко. Після розшу штрафного. І команда Республіка відкриває рахунок. Безрідний вивів м'яч у гру. Іде передача на Сіденка. Сіденка робить скидку на Лінтур. Старовойтов підбирає, пробиває Лінтур і влучає в стійку. На контратаці намагається зіграти. Ернесто Фернандес зупиняє атаку команди 35+. Ніше темпо і порушує правила. І 11-метровий. Пробиває Обіюк і забиває. І зрівнює рахунок у матчі. Один. Безрідно. І примісненько до рук голкіпера прямує все Простріл Іванова до карма майданчика. Відбувається гравці 35+. Поля Банніков. Проходить передача від Камініна на Обіюх. Обіюх розвертається, пробиває і чудово зараз показує редакцію, реакцію. Ходить до карма майданчика, робив передачу прострільну на партнерів, але там нікого не було. Грає Сіденко, віддає передачу до карма майданчика. Лінтур не дістається до м'яча, але підбирає Юрков, пробиває з дальньої відстані, м'яч проходить над поперечкою. Після удару захисника сигналізувати, що було порушення права проти Чумаченка, але без уваги залишив. Пробиває Фернандес і голкіпер команди Республіка відбиває м'ячі 35+. Лузан відразу розіграє на Обіюх. Обіюх скидка на Чумаченка. Чумаченко входить до карного майданчика і прекрасно для Республіки. Юрков навішує під удар, пробиває Луганський після того, як не влучив, не влучив. Ткач пробиває і Жадан вибуває. Жадан вибуває м'яч за межі. Обіюк за м'ячем пробиває, Обіюк і забиває. Прекрасний удар Миколи Обіюк і команда 35+ виходить вперед. На 54-й хвилині матчу Микола Обіюк. Обіюк за плюс перемістився на третє місце, буде поділятися з командою ЛФК Максимус Спорів Новачок, але гра в запасі буде. Іванов перехоплює м'яч в центрі поля і Банніков порушує правила, можна грати, Лінтур з м'ячем пробиває, Лінтур, чудова нагода була в Сіденка, переправити м'яч до воріт, але він не скористався цією нагодою. Обіграш. Чудово грає Іванов, віддає передачу все ж таки на Адріано Лінтур, Лінтур з м'ячем, входить до карного майданчика, Лінтур робить просильну передачу, але там нікого з партнерів не було. Віддає передачу, переховання від Кача, скидка, Луганський з м'ячем, пробиває Луганський і прямісінько по центру до рук голкіпера. Можливо, слід було краще все ж таки пробити Луганському в кут воріт.
І все, матч завершено, перемога команди Республіки.